Привет, ви на каналі Simba Sport. І в цьому відео ми будемо робити домик на дереві. Це перша частина. Максим, ой, Денис, поздоровайся. Всім привіт, пацани. Це, в общем, наш новий проект. Олди, є на каналі? Пам'ятаєш, що це за місто? Це наша заброшена база. Вона, бачите, як заросла. Я вам зараз покажу, який тут висотой бур'ян. Ми тут дуже давно не були. Мене метр 55. Ця трава явно вище. Да, ми тут, считай, год не були. Більше вже. Ми ще в тому літі. Тим літом його забросили. Ну, в общем, що я вам скажу. Нані у нас сьогодні на серію хоча б поставити... Каркас. Да, зробити каркас. Ось тут буде висота примерно 2 метри над землею. На, коль палки. Та зачем, поки не треба. Нам зараз треба буде поставити отут стовп. Дивіться. І його тут присадінить, а потім почати десь на такій примерно висоті підпилювати зразу ветки і на такій висоті почати прибивати доски. Поїхали. Друзі, розпаковочка нових яких постків. Да. Розпаковка, що ми таке купили? У нас типа є воски, але вони на той базі, а база далеко відсюди витає. Нам лень туди просто їхати. І ти, можна сказати. Так, ми мовчим купили знову. Да. Зараз відкриємо і все покажемо. Ой. Що тут зараз? Кстати, зараз жарко, капець. То було холодно, дощі лили, а зараз жарко. Сонце. Уже який день, третій, блін, по-моєму. Да. Да. Так, уже давайте. Відкриваємо. А, побільше чи заменше? Тут у нас такі маленькі. Маленькі. Ну, покажи мені. Ось такі, отакі, такого розміру. Ну, нормально. В принципі. Далі дивимося, що тут у нас. Тут у нас вже побільше. Оце гвоздочки, на яких у нас буде держатися домик. Да, каркасні. Вони за такими великими колпаками. Далі. Такі з них гвозді. Тоді у нас такі поменші. Ой. І потім ще трошки менші. Ще менші. Тобто, отакі. Получається. Для да, так, ну місце. Зараз ми кріпимо, робимо лестницю і продовжуємо. Коротше, ми зразу вирішили не з каркасу навчати, а з ступенек. То, що, що було зразу удобніше підніматися, в принципі. Зараз я зроблю і покажу вам. Да. Так, дивіться, ми вже закінчили лестничку робити. Тут, звісно, у нас не вийшло, у нас постійно палки ламались. Угу. А в принципі, взагалі залазити тут класно. Да. Зараз ми відпиляємо палку і вставимо її сюди. Да. Давайте починати. А ще, хлопці, дивіться, що у нас там у нас зверху є. Ми, в принципі, не знаємо, чи там хтось живе, чи ні. Ну, просто... Давай я зложу. Прикольно. Хлопці, ви кажете, що... Ну, типа, чого ми не знімаємо про ігри? У мене до вас є відповідь. Дай. Ну, в общем, на сьогоднішній день є наш YouTube-канал Simba Sport Game. Ссылка, якщо що, в шапці профіля. Там виходить про різні ігри і там тому подобне. Ссылка в описанні. Ну, ссылка в описанні. В общем, там виходять різні відео про ігри. А іноді навіть стріми там йдуть. Там, де ми з Колею розмовляємо і обсуждаємо, що у нас там буде в следующих відео. Тому ви можете узнати зараніше, про що ми будемо знімати. І ето. Кому? Ссылка в шапці профілю. А, і ще ви зможете в нас на стріму навіть побуть, з нами поговорити і сказати нам, що построїть такого. Ми відпиляли рівнину тут. Зараз її відпилюємо по розміру. Да. І будемо вже вставляти. Повернемося до вас, коли поставимо. Да. Так, ось, пацани. Іди, держи. Ось ось, пацани. Ось так, ось. Максим розбрубує. Ми ось вже вставляємо
Сейчас мы с кирпичами засыпаем, будем ставлять балку, чтобы была у нас хата. Ну, больше хата. Да? Ну и можем про балки наверх и прикреплять, и скоро будет. Я чувствую, что мы сегодня каркас сделаем, а на завтра тепло. Мы, может, и пол сегодня сделаем. Ну да, я и кажу, что и пол. Каркас и пол. Да. Зробим, а на завтра вже стіну, це вже все таке. А ви не боїтесь, що кутом? Ну, давайте, давайте, поки. Ми до вас вернемося, коли хоча б каркас зробимо. Так, ось що, друзі, вже почти каркас готов. Який каркас? Ми тільки палку одну. Ну, палку, палка вже почти цей. Забит. Забита. Ми ще тепер поняв із цієї сторони. А де, подожди. Отак от. Да. Ну, все, пацани. Першу забиту. Вбита. Тут, якщо що, воно ще тут кирпичі. Тобто воно і так сама хорошо держалося, але ми ще. Ви ж такі слухи. Да. Щоб і що, щоб нас чотирьох видержало. Три, бо ж я скоро виїжджаю. Коли... Оце таке. Коротше. Вернемося, коли все проб'є. Це давайте. Ні. В общем, добываем мы уже третью. Коля, да, добываем. В общем, уже третью. Вообще, да, еще одну прибьем, и оно еще будет на море тут стоять. Да. В общем, мы еще тут типа кирпичками невеличкими притулюем. Укрепили ее. Да. Мы по кирпичи сами с всех сторон, да, мы тут кирпичи принесли. Там еще я еще понабывал. Ще в нас є, в общем, ми в дальнейшому, може, дорожку викладемо. Зараз у сьогодні прибиваємо ще одну. І буде, в принципі, готова. Так, да, і буде готова. І потім вже будемо накидувати балки. Ці балки. Балки. Так. Коротше, ребят, ось ми тут вже зробили все. Все вона стоїть надіжно, ось навіть не рухається. Ось її палка і шатає, і вона навіть не дергається. О, там воно, пацани, там. Напиляю дерево, щоб поставити цю балку, отак, вимчу отак, щоб поставити балку, щоб отак балку взяти, поставити, щоб вона держалася. Нам ще отут отак балку, отам балку, нам ще багато що тут робити і ще повно треба. Ну, ми вернемося хоча б, коли балку відпилять, чи коли балку поставимо. Пацани, Макс. У нас ось робота Саша, йде. Хватить косить траву, йди сюди. Саша, поки остановись. Так, у нас ось балка. Уже зараз будемо прикріплювати. Іди держи отам. Вже відпиляли. Поняв. А зараз її будемо прибивати, щоб все було ровно. Коли приріб'ємо, до вас вернемося. Коротше, у нас отакі... Як це називається? Отака опора, в общем. Це перша у нас опора. Це не вважається, це лестниця. А ну, Коля, попробуй повіснути. Видержи? Да, конечно. А нас двоїх видержить. Давай, попробуй. А ну, давайте. А мене видержить? Давай, давай, давай. Да, давайте. Пробуємо. Якщо що, це все на два садилося. Ну, нормально. Тут три чоловік видержує. Ну, да. Ну, це хорошо. Да. Ну, як Макс. Продовжуємо далі роботи. Да. Давайте. Настя, уже снимай. Мы уже пробиваем, точнее, Максим пробивает, Денис держит, подержит просто еще одну балку. Еще трохи, Макс. У нас в каждого вообще неудобно поза. Вообще неудобно. Да помню. Максим, зачем, ой, Денис, зачем ты тут сейчас рассказываешь, что тебе неудобно, если ты подивись на жалкого Максима, как ему капец неудобно. Сейчас впадешь в говно якесь. На, пацани, у нас такі сутки. На. Не бувайте без бабу в школі. Пацани, ми ще спать, типу, ходить. І ще є. Пацани, воздух. Ще один воздух вбийте. І ще одна. І все, ну, боже, ось скільки буде? А ні. Як не буде? Одрыжка века. А вот дискотека. Дискотека. Дриста, дриста, дрыста. Помните, было люто. И не знаю, что ты фарду. Да-да. Злать.
Це точно дім. Тікай. Так. Так. Хлопці, Микола заліз на этот. Коля вирішив оттуда вот забивати, вообще. Отака, да, чесно, ми там були, типа, ну, що тут вообще? Ось дай камеру, я покажу. Да. То ніхто не встає. Главное не впасти. Да. Дивіться, як далеко, блін, пацани. Я, типа, серйозно. А я, блін. Денис, блін. Не трогай. Ось як далеко пацани, які тут, блін, вид відкривають. Тут реально, ми там якщо будемо стояти. А як ми ще будемо стояти, а там десь примерно на такій висоті буде окно стояти, це ж взагалі капець. Капець. Серйозно. Да. Пускай. Пускай. Так що, пацани, можна було? Так що, сьогодні зараз доприбуваємо і будемо вже ту слідуючу. Потім, якщо що, будемо ще ставити перепони і, можливо, вже сьогодні зробимо пол. Ми вже там попробуємо туди залізти. Ну, каркас нам ще зразу зробити, нам ще потолок зробити. Ні, ну сьогодні ми пол зробимо. Каркас. Пол. Каркас. Пол. Так, пацани, ось Коля тут рубає. Рубає. Ні, цей. Рубає балотком. Не рубає, а прибиває. Отут у нас буде палка, цю, що Коля зараз. Щас... У нас має ще одну палку. Так, да, ми цю палку цей ось при... цей, привісили. Мат. Ось о. Пацани, да. Дивіться, ти стоїш? Я, так. Ось от там ми палку цю прибили. Може, не так просто видно, тому що вже темніє. І отут ця палка, хорошо? Там, он, диви пеньочок. Ось от ця палка, ось от лестниця. І ми оцю зараз приб'ємо. Покажи, Саш. Поняла. Марта, і давайте, ми вернемося, коли приб'ємо. Так, Коль? Так. Тут я стою. Вон все на все такі продовжені. До... У нас так хіба. О, все, ні, нормально, нормально, нормально. Поднімай тепер. Сім прийшов. Денис, блін! Макс, на! Давай, пацанов. Да, я сніму. Денис, я тобі казав, держи. Ну ти кого? Да похуй. Та тихо. Денис, іди этот. Маша, що ти робиш? Ну що, далі. Денис, іди кабачки три. Ха, смішно. Я їм розрізав. Ха-ха-ха. Мама сказала, щоб ти йшов тер. Ти зараз знімаєш? Так. Коля, це ви. Друзі, Коля... Ще одну паличку прибили. Так, взагалі, предісторія. Денис взяв, все поламав, і в нас тепер нові. А він все поламав? Ось що. Коля заліз, а тут... На, блін. Коля, ось що заліз. А де вторая? Нам ще треба оце приліпити, і тупо будемо пол робити. Макс, а де вторая? Не факт, що ми вже сьогодні встигнемо. Ні, ну пол, мені кажеться, ми ще сьогодні... Начнем, но не закончимо. Да. Тому будемо збочити. Отут уже у нас такі продвіження. Отут, ми покажемо, що нас одінить його, а отут ще одну палку треба робити. Да, короче, сумму, короче. Я тут собі стою, короче, я щось роблю. І мені прям по спині отак. Ось я тут стою, ось я. І мені прям по спині отак Коля пилює ветку. От де ветку? Оцю ветку. Так оце вгору на піпець як було. Ну, пацани. А. Дивіться. Ми наконец-то прибили цю, каркас готовий. Оце ще не прибито. В общем, ми поняли, що пол більше все, що ми сьогодні одужуємо. Да, ми сьогодні пол, ну не повністю, но ну, такими, да. Да, такими фрагментами зробимо. А кришу вже завтра почнемо. Ну, каркас стінок і этот криши. Так, дивіться. Зараз я поїм, і ми з Колею будемо брати і прибивати ці палки. Тому давайте. Чай. Кашу. Так, друзі, ось все, звісно, трохи погано з освещенням свічого з фонарика, в общем, тому що вже трохи темніє. В общем, ми з Колею вже почти пол доділили. Ну, такий невеличкий. Ну, тут, так, да, ще. Ну, щоб хоча б можна завтра вже було кришу начати. Да. Да, які нам ще стіни. Ну так, да. Да, щоб нам ще завтра, ми таке, щоб тут хоча б трохи постояти можна. Да. Потім, якщо що, це все переділаємо. Ні, не вже не вийде. Ні, ну, якщо що, там додамо трохи. У нас гвоздей не безконечно. В общем, ми ще хочемо сьогодні пройом дверний зробити. Ну, це вже вряд ли ми зробимо. Да. Тому що нам ще треба що тут покласти. Ну, в общем, подивимося. Ми ще не прощаємося, тому...
На, ни хера ничего не видно. Видно щось? Так, да. Щось видно? Да. Щось прям видно? Да. Так, ну, вообще... Это стрёмный. Та не лізь! Дініс, ти тупий, ну кажуть, не лізь! Воно не держиться, бачиш? Я не на той. Тупий! Тобі сказали, ну не лізь! Тупий! Ти, ну вам сказали, ну не лізь! Ти, ну... Я сижу. Дініс! Я вам... Саш, до тебе претензій ноль. Я так вже і не стою на... Хлопці, в общем, зараз по камері, камера так темноту передає, це капець. В общем, дивіться. Ось так от у нас зараз Коля там доприбиває. В общем, ти лучше гостки держи. Знизу! Знизу, ага, фігу. Чого? Он все, ось, дивись, як Саня. І держи. А це ж не королівське діло. Проще сидіть на голові. Що ви самі не сидите, то там мені не дайте. Так ми ж троє можемо. Ага, я теж можу хочу поприбивати. Самі умні просто. Так, давайте, не забувайте мені. Ось що, бачиш? Вот. А чого ти смієшся? Дійсно. А друг чоловіку... Сам узяв, скинув. Що я? Такою своїми гвоздями розстукає. Максна. Та не надо, хай это. Хай пока лежить. Так, в общем, хлопці, ось ми тут прибиває Коля пол. Уже тут ну, в общем, ну не последню. Ну, тут ще у нас дирка велика. Да, нас і тут... прям, дивіться, як класно. Лестничка, заходимо і падаємо туди прям. Да. Що, взагалі? За що ви лежите? Ні, ну тут. В общем, дивіться. Тута... Посвіти мені сюди. В общем, пацани, ось так от видно. Здоров'я. Ну зараз вам, в принципі, не так, а от завтра буде тут взагалі так класно, тут зробить видно. Зробить красиво очі. Да. Кстати, хочете, знаєте що? Це наш самий великий домик на дереві, який тут, ми строїли. Тут приблизно 2,5 метра так, висота. Так, у нас же був двохэтажний домик, так воно було більше. Но у нас уже ночь, мы не можем снимать, так что для вас это пройдет секунда, целая ночь, а для нас целая ночь. Да. Так, друзья, это наш... Другий день уже. Это наш другий день? Да, мы уже вечер и о том, что хотя мы рассчитывали на утро, на день, десь, на целый день. Ну, у нас не вийшло, ми цілий день були тупо зайняті. Ну, зараз ось ми вже починаємо тут на роботі опять. Максим доприбиває пол, то що він нас, бачите, з великими дирками, щоб ми наконец-то змогли робити кришу. Було удобно. Да. Тому що зараз якось трошки попа жим-жим. Ну, можна і так сказати. А у нас, короче, сьогодні ночі якийсь сюди кіт, блін, приходив і наргав нам на оцю доску. Я не знаю, чи вам видно. Ну, ми як піднімались, кожна рука була в якомусь говні. Ось слово кажучи. Серйозно. В общем, там ми з Колею трошки почистили этот оріх. Он, дивіться. Ось дивіться, скільки веток ми напиляли там для... Просто, зараз я вам покажу. Ось все, тупо полоріха немає, ми його спаляли. Так, ветки почали просто сохнути, і ми вирішили, поки це... Ще не дуже висохло. Так. Ну, ми, в принципі, тут ось трохи відпиляли, но, дивіться, тут висота, ми вчора з рульоткою приходили, тут висота 2,5 метри, хоча ми розчитували тільки на 2. Ну. Ви просто подивіться, скільки ми вчора просрали гвоздков. Ось тут гвоздки. У нас просто ламалися лестниці оці. Потім тут мінус гостки. Ой, подай пилку, я подпилю. Щас, тут мінус гостки. І там просто тупо мінус гостки. Давай сюди її притуй. Коротше, ми вже тут. А ні, прийдеться цю брати. Ми вже так от пол здіяли. В принципі, ну, звісно, не безпечно, але ходити тут можна. Передвигатися. Ну, головне по одної дивитися, а то в будь-який момент, бачите, які тут отверстия ще? В сравнінні з моєю ногою. Ти такий йдеш і пам, прямо туди, з висоти 2 метрів. Ну, прям, ми зараз ще, можливо, трошки зробимо, щоб було частіше доски тут. В принципі. Максим, він прибує.
Що Саня сказав? Зараз їсть і йде. Макс, а ти в курсі, що ти не попадеш? Куди? Повісно. Туди. Он Саня йде. Друзі, всім привіт. Привіт. Ти а, ну, в общем, этот, пацани, а що ми попробували этот? В принципі, пол на половину готовий. Да. Нас тут буде, ми думаємо, лежати. Этот. Ламінат. Да. Ось сьогодні вже Коля затаскує эту балку, зараз будемо вже робити кришу. Ну, ми сьогодні, я думаю, тільки проб'ємо одну балку. Да, каркас. Потому що ми, ну, вже починає трохи темніти, а ми тільки пол, ну, ще не закончили, ну. Там, да, ми сьогодні дуже пізно почали. Да. Тому. Ще до вас повертаємось. В общем, Коля тут уже отпилює, подравнює. Под балку ми ще зробимо для стінки, бо ми тут трохи коли строїли, не розчитали. У нас просто не було тут, немає таких дерев, як би тут. Да. І, в общем, зараз буде тут. Будемо прикріпляти. Йомай. Да. Так, зараз я через этот, ось дивіться, магія монтажа, в чому прикол. Хоп, а і все, я вже тут. Класний монтаж, ти просто сюди застрибнув. Пон. Ну ти, я, звісно, знав, що ти магіст, але ти... Пацани, дивіться, який тут вид, да? Ми вчора показували. Ну, вчора темно було. Ну, звісно, якщо б не дерева... Була б користа. Давайте їх відпиляємо. Да. Плюс. Саня знизу на постраховці. В общем, розказую. Макс, я завтра візьму, коли будемо шифер класти, я думаю. Я візьму страховку. Яку? До дерева вірьовку прив'язується. Якщо я соскользну, то я впаду. Не впаду, то є. Ну. Я буду держатися. А, так тоді нам з тобою треба вместе. Ми ж з тобою вдвоєм будемо на криші. Слышь, ну, в мене є ще одна. Ну так тоді дві бери. Ну, у мене тільки один карабін. Ну, пофіг. А їх треба взагалі три. А розкажи, типу, людям, що з Колей було внизу. Що було? Шо? А як ти на голову молоток упав? Да ну зачем ти людям розказуєш? А все одно. Це дійствує. Ми з Колею вже якось привикли, ну типу ходимо, ну ще трошки держимося. Ну вже. Типа, да, ну, ось сьогодні я просто этот, і ми сьогодні де ходимо. Ну, в основному, типу, вже. Ну, споткнутися можна в любому. Не стрьомно. Ну так, типа, да. В общем, ми тут з Колею прибуваємося. Якщо що, Саня, вона знизу на постраховці. Саня. Саня, йди знімай, як ми будемо зараз цю балку встановлювати. Окей, да. Не злазить. Бля. Не нирну. Коля, якщо що, я пущу. Не надо. Давай, я, наверное, на землі зараз поб'єм. Я пускаю. Кидай, кидай, кидай. Не знімай поки. Стоп, камера! Ну снимай! Ну ты с дедом хоть не общайся. Я снимаю. Ну снимай меня. Чхали мы на вашего деда. Чхали, блин. Ай, блядь. Кажись, укусы выйдет. Пон. Друзья, ты кого, деда снимаешь? Друзья. В общем, мы уже друзья или друзья? Вот в чем вопрос. Быть или бить? Вот в чем дед. Сила деда. Пацаны, в общем, у Коли новая кличка дед. Теперь все его успешно привитайте с его кличкой в комментариях. Так, пацаны. В комментариях закрыть. Так открыть. Не могу, YouTube сам блокирует. Пацаны. Все просим, чтобы Коля поменял себе. Лучше. Ти криво його держиш. Ні, я його держу, як ти прочитав. Пацани, пишемо в коментарях, щоб Коля назвав свій канал дід. Осуждаю тебе. О, чуєте? Пацани, давайте на 50 тисяч. 100 лайків, Коля вистрижеться на лисо. І ми його обзиваємо дідом. Хорошо, хорошо. На 100 лайків я стрижусь на лисо. Тупо під ноль. Дядь Толь, постриги меня по нолик. Тупо под ноль, Коля. Хорошо, я не против. 100 лайков, я стрижусь на лысо. Да, под нолик, пацаны, так что... Хоть це и через год будет, а Коля все равно ноликом станет. Коля все равно ноликом станет. Эти банкроты! А сейчас ему все с большим. Сейчас, давай, Макс, есть?
Давай, Hello Мир. Берег отпиляет, да, пылка? Оу, я Hello Мир. Манера крутит мир. Да, с дедом давай в комер, а в другой держу свою бимку. Я подойди. Давай, да, дай танцуй. Понял? Нет. Че? А чего я должен был понимать? Я хотел отпылять. Оу, я Hello Мир. Дед тебе помню. Шо? Короче, уже дуже темно. Ми доділили цей стол, покажи, Макс. В общем, все. Ми його прибили, але подробності будуть завтра утром, в принципі. Ми сьогодні вже, типа, нічого не видно. Ми це вже відео третій день знімаємо. Тому з вас царський лайкосик і на 100 лайків Коля пострижеться на лисо. Ну так. Да. Тому, я думаю, вам повинен зайти цей проєкт. Бо, чесно, нам він зараз дуже подобається, хоча ми тут тільки пол зробили, і завтра будемо кришу і стіни. Ну, думаю, завтра кришу зліпимо. Ні, стіни, ми вже буде в следующому відео, а завтра кришу ми зробимо. Так, да, завтра зробимо кришу, і вже відео вийде, щоб ви його могли подивитися. Так. Да. А потім стіни будемо вже... Так, да. Встрітимося, в принципі, завтра з утра. День третій. Може, вам вчора було щось погано видно? Максим сейчас покажет, что мы еще вчера сделали вечером. Да, в общем, мы, как придурки, билися цими орехами. Да, вчера. И, в общем, все время просрали. И мы тупо, уже нифига не было видно, тупо эту балку еще добили, ну, прибили. Тут еще ее укрепили, но, честно, она пока не дуже крепко держится, она еще типа ходит. Но, думаю, мы зараз Колею оце отпилять. І в нас вже не буде держака, то ми будемо ходити этот, без держателя. І якось Коля хоче його чи отак от прибити. Ну, в общем, зараз подивимося. Так що ми приступаємо до роботи. В общем, ми отпиляли вже ветку. Так. Да. Це дуже швидко произошло. Ось да. Пацани, дивіться, на якій висоті зараз Коля. Тобто це в нас тако поло цю два. А криша буде в нас отак. Да, то есть, вы представляете, как нам надо будет затягивать туда шифер, и я, мы же там будем сидеть с Колей. Да, тут будет лучше пола, но ну, да. Мы это уже никак не исправим, просто мы добавим ламинат, чтобы да. И... не провалилась нога, это вот такие моменты, дивиться. Да. Ну там просто у нас опасный этот, ну зараз, в общем, будем... Да. Все. Так, в общем, друзья. Ситуація на станом третій день. Ми намагаємося пробити цю балку, але ми там, в общем, Коля... Ми, коротше, падаємо постійно. Ну, типа, не падаємо, но... Ну, на грані смерті, можна. Да, серйозно. Типа, там так стрьомно, аж ноги трусяться. І ми, коротше, я прибиваю держатель для руки. Да, тому що, щоб якось можна було прибити цю доску. Ми вже трохи прибили, ще треба з одної сторони. І потім будемо все ще прибивати. Чесно, не знаю, як це все буде. Ну, ладно, доживемо, побачимо. Так, друзі, в общем, придутулили ми балку цю. Ну, напевно, зараз піднімуся наверх, там буде получше видно. Ну, дивіться, вже перша балочка готова. Так. Бачите? Воно, да. Ото вже перша балка. Такі ще нам треба сюди одну. Три-чотири. Ще чотири штуки? А чого? А, да, ще три штуки треба. А потім вже буде криша. А потім підуть, типа, такого ж саме балки, тільки на кришу. Да. Да. Так що, поїхали. Отсюда, як завжди, бобі, офігенний вид. Бомбезний. Тут Коля все прибиває тут. Та ти вже 150 мільярдів разів відео здоровився. Так, ну осюдочка, в общем, от так от ми прикріпили цю балку. Сказати, що вона, звісно, крепче, ну, вона крепче держиться, але ще не так. Трошки подлагує, ще так сказати. Ще сьогодні в нас в планах зробити двірний прийом. Да, Коль? Да, кришу, кришу. Да. Тільки каркас для криші. На цьому, думаю, все сьогодні. І, да, відео виходить. І це наше саме, так сказати, відео довше, да? Да ні, довгі відео. Не саме довше. Ні, ну по часам ні. Типа, по відео ні. Іменно в днях. А в днях, да, в сьомках це капець. Це вже третій день сьомок, капець. Да. Ми вже там этот, стільки гігабайт занімали. Да. Ну, продовжуємо. Так. І ще вірю стати. Все, маєш тихенько.
Так, ми її прикріпили, тут, звісно, не стало легше стояти. Зараз ми трошки укріпимо поле, то може нога соскучить, бо ми зараз будемо дверний прийом прибивати, либо ще одну тут балку. Так от. Та ні, думаю, дверний прийом зараз. Так, да, а потім балку там. Давайте, поїхали. Коротше, іде четвертий день стройки, і ми поняли на четвертий день, що тут небезпечно просто знаходиться без страховки. Так що ми ось на мені страховка і на Максимі така сама. У нього така вірьовочка, у мене в два рази товстіша. Угу. В принципі, нам сьогодні тільки треба зробити для криші, як воно називається? Балк, опору. Ну, опора, балк, я хазаю, як воно називається. Ну, нам його треба зробити зараз. І, в принципі, це відео виходить. Вам. Прибили дверною при ньому. Перша балочка. Поїхали далі. Коротше, сьогодні, от тільки що произошла така історія, я гостки переверну. Другий раз. Ой, так випав. В общем, пацани, зацініть, а наше... Ми вже ще одну прибили. Да. Пацани, зацініть наше амуніруванні, чи як там воно називається. Амуніруванні. Ну, да, в общем, дивіться, на Коліном примірі. Ось така, типа, это веревочка. Наче парашут якийсь. Да, і молоток. У мене ось це теж, тільки в колі побольше, у мене поменше. Ось тут молоток у нас. І ми сьодечка вже другу прикріпили. Ось так, показую наглядно, як вона мене держа. Ідеально. Угу. Я думаю, якщо ми будемо там на криші прибувати, воно спокійно нас видере. Тому що толщина більше, ну, чим да. Така. Зараз ще оцю приб'ємо і каркас на кришу готовий. Ні, ми ще ж будемо так класти. А, ну так, да, потім ще будемо класти ці штуки. І, в принципі, все. Да. А, всім здрався. Коротше, ми вже ще ось одну для каркаса прибили. В принципі. Чесно, на ці вже не хочеться висіти. Побачите, тут вона трошки тонша. Хоча можна попробувати. Хоча ні, рискувати не хочу. Кстати, дивіться, пам'ятаєте, вчора оця штука, вона шаталась дуже сильно, тому що вона була не повністю закріплена. А тепер взагалі намертво, як дерево чисто йде якесь. Це таке. Так, да, ну зараз, коли треба буде на тренувку, думаю, зараз ще штучки дві прикріпимо. Ну, отак опори, і Коля вже піде на треню. Так, да, давайте починаємо. Так, хлопці, ну, в общем, ось такий у нас все, тут виходить домик, Коля у нас заліз. Стрьомно, капець. Плюс. Десь висота, я не знаю, метрів 7 униз. Я там ось біля Колі сидів, також зліз. В общем, ми мене з Колею... Мені ноги тут просто тримуся. Да. Хоч і страховка є, але вона нічого, вона в будь-який момент може розв'язатися, порватися. Щось про звичайне, знаєте. Да, в общем, ми з Колею ще рішили по таких, в общем, довісти сюди карабін і поприпилювати, ну, і присоединяти пилки, воно в Колі, бачите, є, і в мене є. Там, якщо ось, типа, треба щось обрізати, щоб одразу під рукою обрізати усе. Зараз ми ще подаємо балки, ми там поотпилювали, зараз це все приб'ємо і потім аж до вами звернемося. Ух, капець. Оце криша наша. Вон Максим знизу. А вон собаку я вам зараз покажу. Знизу. Капець, тут метр 8-7 десь. Капець. Дуже високо. Зато відок капець який хороший. Вон, закат дивіться. Там іде далі. Обалдеть. Я зараз ось тут прибиває досочки. Ми зараз ось так прибили. У нас там страховка прив'язана і Максимина вона. Я прив'язуюся. Да, бо опасний об'єкт. Що, працюємо далі, в принципі. Так, коротше, ми вже доділили кришу, наконець. Ну, це ще не пряма криша. В следующем відео буде пряма криша, якби то. Ну, от така, в принципі, нас опалубка вийшла для криші. Такий пол.
Ну, а с вами ми були Сімбаспорт. Всім пока. До другої серії. Всім спасибо за перегляд, всім удачі, всім пока. А, і ще, може, я казав, ні, ссылка на мій, ну, на наш ігровий канал. Де? В описанні. Так що переходьте і дивіться наші або стріми, або ето, або відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і всім пока. Это он, это ты. Я не свинья. А ви підпишитесь. Воу!